Після напруженого дня у задушливому офісі все, про що можна мріяти, це легкий масаж. Він не лише допомагає розслабитись, а й відновлює внутрішню гармонію тіла. З цим погодились і представники спілки захисту тварин. Вони вирішили, що індійським слонам просто не обійтись без масажу. Ну а поки найкращі ветеринари зі США підбирали для тварин необхідний антистресовий комплекс, слони й самі навчились робити масаж. Якщо ж лягти під слона ви поки не наважуєтесь, тоді сміливо вирушайте до Єгипту. Там на вас чекатиме масаж дорогоцінним камінням. Лише уявіть, ваше тіло ніжитимуть перлини, рожевий кварц та гірський кришталь. Приємнішим може бути лише тантричний масаж. Задоволення отримаєте не лише ви, а й ваша друга половинка. Ну а якщо задоволення від масажу ви ні з ким ділити не збираєтесь, тоді вам підійде істинно розкішна процедура – золотий масаж. Майстри зроблять вам маску із золота, тож ви відчуєте себе справжнім фараоном. Процедура відбілює шкіру, сповнює її здоровим блиском та розгладжує зморшки. Золото – це, звісно, круто, але зовсім не смачно. Інша річ – шоколад. Співачка Марта вирішила випробувати на собі шоколадний масаж. Мы сегодня делаем шоколадное обертывание, правильно я выскажу? Правильно. Улучшается цвет кожи, это обладает лифтинговым эффектом процедура. Улучшается текстура кожи, приобретает приятный коричневый оттенок после снятия. Вот, приятный запах. Та перш ніж перетворитися на шоколадку, Марта проходить спеціальну процедуру скрабування. Это ж кому так сьогодні вечером повезет? Задаю я себе вопрос. Мне. Буду любоваться собой. Там ноги уже. И нарешті шоколад. Он теплый. Всього декілька рухів щіткою, і чудовий настрій на весь день вам гарантовано. Плюс шоколад, наверное, запах также подбивает настроение. Так как у нас у всех здесь вот съемочная группа приподнятое настроение, я подозреваю, что это действие шоколада. А поки Марта покривається шоколадною скоринкою, дерматолог чаклує над її обличчям. Всех слабонервных просим отойти от телевизора, потому что у нас элитная процедура начинается. Эта процедура относится к процедурам класса VIP. Їй роблять спеціальну маску кокон. Можна її назвати маскою красоти, тому що результат... Поки що складно назвати це маскою красоти. І хоча у масці співачка більше походила на святковий торт, ніж на VIP-персону, вона не втрачала почуття гумору. Ну, якщо після цього у мене залишаться поклонники, будь на велика артистка. Батуї, спробуй, тобі подобається.